Рішення виділити Україні понад 15 мільярдів доларів Рада директорів МВФ прийняла одноголосно. У кризовий час таких випадків було небагато, і це велика перемога України, впевнений віце-прем'єр-міністр Сергій Тігіпко, відповідальний за переговори з Міжнародним валютним фондом. Саме йому країна більше за все зобов'язана позитивним рішенням МВФ. Адже вперше за останні роки представники фонду побачили не лише обіцянки, але й реальні дії. Для нас що це означає? Це означає, що ми будемо мати за 2,5 роки приблизно 15 мільярдів 150 мільйонів доларів валюти, яка зайде в Україну. І на початку вона трошки підтримає бюджет. Найближчими днями МВФ виділить Україні перший транш – близько 2 мільярдів доларів. Вони підуть на часткове покриття дефіциту бюджету і збільшення золотовалютних запасів. А це стабілізація гривні і фінансового сектора в цілому. Україна виконала всі вимоги МВФ, показавши реалістичність прибуткової частини бюджету і поетапно впроваджуючи реформи, результатом яких стане підвищення конкурентоспроможності країни і добробуту українців, відзначає Сергій Тігіпко. Реформи, зміст має дуже простий – обмежити витрати держави максимально для того, щоб більше залишалось на виробництвах, щоб вони мали можливість розвиватися, сплачувати нормальну і підвищену заробітну платню. З другого боку, теж створити умови для того, щоб бізнес-середовище зростало. Віце-прем'єр і лідер сильної України впевнений – це лише початок якісних перетворень в Україні. До того ж, кредит МВФ – зелене світло для інвестицій інших міжнародних фінансових організацій і бізнесу. За кордоном це сприймуть як сигнал стабілізації і реального старту реформ в Україні, відзначають економісти. Кредитори різного рівня, вони якраз звертають увагу на рішення МВФ. Це позитивна рекомендація для України. І да, є ймовірність того, що інші кредити, які будуть братися за кордоном, що вони можуть бути по дещо нижчих ставках, по дещо кращих умовах. На думку експертів, кредит МВФ допоможе українській економіці зробити ривок після кризи. Інші позики обійшлися б набагато дорожче.